Слава Богу! Прийшов той день Христового Різдва. Той день прийшов, який усі чекали, і радістю наповнились серця людей, що Господа пізнали. В цей день святий з'явився Цар Небес, прийшов у світ у вигляді людини, для того, щоб дізнався світ увесь, що є спасіння у Мануїлі. Він не прийшов для слави чи хвали, її йому на небі вистачало. Та він прийшов, що ми з вами могли війти так просто у ворота раю. Він знав, що шлях цей буде нелегкий. Він знав, що йде на смерть і на страждання. Він знав усе, та шлях тернистий свій. Пройшов він свято і без нарікання. Він був дитям, він був таким, як ми. Від нас нічим Христос не відрізнявся. У нього був простий батьківський дім, так як і ми від підростків навчався. Він знав усе, хоч був іще дитям. Він знав, що він прийшов ради людини. Він знав усе, хоч для того, щоб відкрити небо нам, щоб нас Творцем усього примирити. Проходив час, проходили роки. Зростав Христос і мудрості навчався. Приймав усе з Господньої руки. І благодаті кожен день зміцнявся. Прийшов той день, що на служіння став. Він сповнив всі слова, що у Писанні. Він багатьом дорогу відкривав і говорив усім про покаяння. Навчав людей і хворих здоровляв. Звільняв людей від демонського духа. Він фарисеїв завжди докоряв за те, що ті основу залишили. Він знав тоді, що вірні є не всі. Він знав, що Юда його людям видасть, що він помре у муках на хресті. А він йшов, щоб дати людям милість. Він знав про те, якщо він не помре, то всіх чекає Божий суд і кара. А карою за гріх є, звісно, смерть. Йому тоді нічого не лишалось. А він любив, він так нас всіх любив, що не дивився він на ті страждання. І пастухи прийшли у бідний хлів, щоб бачити великі починання. Усі дивились на просте дитя, як і простий початок. Ніхто не знав, як далі для Христа піде дорога, навіть рідна мати. Не знала про такий страшний кінець, і з усіма і тішилась, раділа, аж поки не побачила вінець і збите в ранах свого сина тіло. А він все знав, бо він ішов для нас. Він все залишив, народився в яслах, для того, щоб тяжкий останній час надія в серці на Христа не згасла. Для нас прийшов сьогодні Божий Син, який тоді він як мале дитятко, і разом з тим, як Спаситель він, який вже не лежить у бідних яслах. Він все залишив, щоб сьогодні ми могли Різдво із радістю згадати. Цей Божий дар для нас, людей усіх, могли кінець усього пам'ятати. Но сьогодні радісні серця людей, що Господа пізнали. Прийшов той день Христового Різдва, той день прийшов, який усі чекають, радіють і дорослі, і малі, і радісно хвалу співають Богу. Тому давайте будемо вдячні ми, не забуваємо також про Голгофу. Амінь.